Суботнього ранку 12 квітня на вулиці Сєвєродонецька вийшли працівники підприємств, політичних партій, державних установ, громадських організацій, волонтери, студенти і просто небайдужі до вигляду рідного міста сєвєродончани. Всі вони були раді спілкуванню, можливості спільно на свіжому повітрі зробити корисну і добру справу. Так, представники 15 громадських організацій і 3 політичних партій чисельністю близько 200 осіб трудилися на території парку культури та відпочинку імені Горького. Знаково, що серед активістів чимало тих, хто у свій час закладав цей улюблений осередок відпочинку сєвєродончан і будували стадіон «Хімік», кому не байдужа подальша доля міста. Мы очень рады, что хорошая погода сегодня, несмотря на прогноз. Полный сил и желание сделать все. Но у нас тут и в парке работа, и перед клубом «Химик». Ветераны, они же рано встают. Мы уже с 8 часов. Хороший повод встретиться, скажем так. Ну, а поработать, не знаю, люди ветераны, они еще советской закалки, которые работают, несмотря ни на что. Не перевівся порох у порохівницях у ветеранів війни та праці. Щороку вони у лавах активних учасників суботнику. Коли прочитали о том, что будет субботник, конечно, мы все активно откликнулись, хотя и возраст уже и все, но мы хотим, чтобы наш город был очень красивым, чистым, ухоженным, то есть таким, каким являются города в Европе. Вот поэтому вышли сюда, активно работаем, убираем. Підставили плече шанованим ветеранам ті, кому далі дбати про місто, кому в ньому жити і творити. Крім прибирання сміття зі своєї ділянки, молодь пристала до більш рішучих дій – обрізання порослі з дерев і відновлення тротуарів. І якщо ви подивитесь, дерев'я стануться зовсім красивими, молодими, потім їх побелимо і буде прекрасна тропинка. От в прошлом году, обратите увагу, ми відновили, да, те, що було років. Наверное, 15, как оно было заросшее травкой. Вот мы постараемся к концу сегодняшнего дня сделать там тоже тропинку. Молодежь в этот раз есть те, кто были в прошлом году, есть новые. Я доволен ими, они молодцы. Они не боятся работать, они не стесняются, они знают, что им в этом городе жить. Несмотря на все трудности, которые есть, они сегодня пришли, довольные, заряженные позитивом. КВНщики. Студенты, вон красавица будущая стоит наша, которая прошла в кастинге на міс. Вот. Поэтому все вместе, гуртом, мы все сможем. Свій посильний вклад у благоустрій міста внесли співробітники виконкому. Вони так само прибирали рештки опалого листя, сміття, займалися обрізкою порослі на деревах, що на території скверу імені Горького. Субботник, к счастью, состоялся, да, несмотря ни на какие предположения, сотрудники городского совета дружно вышли в сквер Гоголя, распределили участочки между всеми отделами. Как видите, все отделы дружно в полном составе вышли и ударно трудятся, несмотря на ветер, несмотря на холод. Не холодно, если работаешь. Поэтому мы за чистоту и благополучие нашего города и свой посильный вклад несли в эту субботу. У сквері біля пам'ятника учасникам локальних конфліктів члени міської організації воїнів-інтернаціоналістів вели будівництво пам'ятного знаку, присвяченого 83-й річниці повітряно-десантних військ, а також навели порядок на пам'ятному знаку захисникам кордонів вітчизни. Треба сказати, що керівництво міста потурбувалося про те, щоб жодна ділянка Сєвєродонецька не залишилась без уваги. Було прийнято рішення навести порядок в сквері навпроти джаза. Чому? Тому що центр міста, ми з вами кожен день тут буваємо, і ми бачили, які тут були великі кучі мусора в плані битого кирпича після розборки забору і всього остального. Це все вивезли. Потім вивозили пісок, листя вивозили, поподмітали все, пособирали бумаги, привели сквер в нормальний божеський вид. І не мусорили, лишній раз, а убирали за собою. Тоді всім нам буде приємно тут жити. Важко перелічити всі ділянки міста, де був наведений лад учасниками загальноміського суботника. Красномовно свідчитимуть про їхні зусилля обсяги зібраного сміття. Так, працівниками КП «Сєвєродонецькомунсервіс» було задіяно 12 сміттєвозів, 5 самоскидів, 2 вантажні машини і вивезено 200 кубометрів сміття.